Вітаю вас на каналі ArtProstor.ua. Сьогодні малюємо літні квіти на луках. Тож для цієї роботи найкраще підійдуть фарби гуаш, широкий та тонкий пензлі, папір. Простий олівець та гумка не потрібні. Спочатку намалюю фон для квітів. Це буде гірський пейзаж вдалині. Тож обираю бежевий колір і фарбую горизонталь вгорі. Але залишаю білим маленьке коло. То буде сонце. Зараз додаю полосу білої фарби і одразу наношу блакитну. Злегка змішую її з білою, створюючи туман вдалині. Опускаючись нижче, малюю чистою блакитною фарбою. Намічаю нижню межу гір. Гори, що ближче до глядача, виглядають темнішими. Жовтою фарбою малюю луг. Він має більш рівнинний рельєф. Тут додаю блакитну фарбу і на папері одразу змішую її з жовтою, тому отримую кольоровий перехід від жовтого до зеленого. Із наближенням до нижнього краю аркуша зелений колір набуватиме темніших відтінків. Тут я застосовую фарбу трав'яного зеленого кольору. Тепер потрібно зачекати, щоб висохли фарби на малюнку. В мене папір досить сухий. Наношу жовті плями різних розмірів. Так виглядають квіти на задньому плані. Додаю також
бежевих крапок. Крапки мають різний колір, бо луки зазвичай мають багато різнотрав'я. Там безліч різноманітних квітів. А зараз починаю малювати квіти на передньому плані. Спочатку білою фарбою вимальовую пелюстки ромашок. Квіти в природі не завжди мають правильну форму, тому пелюстки розташовую нерівномірно. Повертаюся до середнього плану. Загущую квіти бежевим, фіолетовим кольорами. Зараз наш малюнок більш схожий на хаос. Але продовжуємо. Жовтогарячою фарбою малюю великі плями маків на передньому плані. Додаю на жовтогарячий темно-червоні плями, тінь на пелюстках маків. Завдяки поєднанню цих кольорів маки будуть об'ємнішими. В основі квітки додаю синій колір, трішки розтушовую його. Бежеву фарбу змішую з фіолетовою. Якщо у вас такої фарби немає, можна беж замінити на білий колір.
і промальовую волошки так, щоб їх пелюстки мали гостру форму. Темно-фіолетовою фарбою малюю тіні на волошках. Краще це робити тонким пензликом. Додаю сині квіти, мабуть, теж волошки, адже в них велике розмаїття кольорів. Малюю їх світло-блакитним та синім кольорами. Прописую жовті серединки квітів. Додаю жовті квіти на передньому плані. Поєднуйте жовтий та лимонний кольори для більшої правдоподібності. А я додаю світлого жовтогарячого прошарку на пелюстки маків. Темно-зелена фарба на тонкому пензлику чудово пропише стебла та листя рослин на передньому плані. Ведемо лінії стебел аж до нижнього краю аркуша. Негусте листя на стеблах проводжу теж лініями. Не переживайте, якщо деякі стебла перетинають квіти, що знаходяться далі від глядача. В природі все хаотично. Один предмет загороджує собою інший.
Тією ж зеленою фарбою малюю крапки вдалині на середньому плані. Повертаюся до перших плям. Прописую ще їх бежевим кольором. Роблю такий собі відблиск від сонця. Зелені бутони вдалині виводжу тонесенько та старанно. Згодом я ще додала білих крапок на передньому плані. То бутони ромашок. Сподіваюсь, вам сподобалося малювати кольорове розмаїття. Буду чекати на вашу реакцію у коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. А з вами була Людмила Буглак. До нових зустрічей!